вітання всім. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про реформування правової системи в нашій державі. Чи є світло у кінці тунелю? І розкаже нам про це більше гість нашої студії Олексій Андрійович Фазикош, голова Ради адвокатів Закарпатської області, голова правління Мукачівської асоціації адвокатів, голова правління Мукачівської міськрайонної спілки підприємців. Вітаю вас. Доброго дня. І перше запитання до вас. Отже, реформування правової системи нашої держави необхідне, і це є очевидно. Ну і в цьому контексті хотіли б почути вашу точку зору як голови Ради адвокатів Закарпатської області стосовно тих реформ, які відбуваються у нашій державі зараз? Ну, по-перше, я вітаю вас. Мені приємно знову бути на телеканалі М-Студіо, найрейтинговшому телеканалі в телеефірі Закарпатської області. Мені приємно, що така чарівна ведуча у мене бере інтерв'ю. Дякую. Ну, а тепер до теми питання. Ну, існування будь-якого демократичного суспільства – це аксіома – неможливо без наявності правової держави. Чому відбулася Революція Гідності? Тому що був в тому числі правовий вакуум у тій системі, яка тоді існувала. Тепер ми маємо ту ситуацію політичну, економічну, правову, яку ми маємо. Є намагання реформувати правову систему нашої держави, принаймні це декларується, і наблизити її до європейських правових стандартів. Подекуди ці реформи носять хаотичний характер, подекуди вони носять позитивний характер. Я не бачу позитивів в реформуванні ОМВС, заміни міліції на поліцію. Я не бачу великих досягнень у реформуванні системи прокуратури. Я подекуди не можу казати, ну поки скептично відношуся до реформування нашої судової системи в той спосіб, який вона здійснюється. Стосовно адвокатури, то є позитивний момент. Це закріплення на конституційному рівні статусу адвокатури. Це те, я не дуже люблю слово монополія, це те, що тепер надано виключно пріоритетне право адвокатам. Правда, це буде здійснюватись поетапно, захищати права та інтереси громадян. Про реформування системи адвокатури ми поговоримо пізніше, але хочу сказати одне, що не можна брати якийсь аспект, чи то прокуратуру, чи то судову систему, чи реформу МВС, чи адвокатуру, і виривати її із загального контексту ситуації, яка є в правовій системі. Якщо реформи робити комплексно, фундаментально, то вони мають реформуватися вся правова система. А не можна говорити про якісь аспекти, можна давати позитивну чи негативну оцінку. Ну, так сказати, чи є світло в кінці тунеля, це, до речі, була одна з назв моєї статті в журналі «Адвокат», дуже престижному українському виданні професійному. Найбільше традицій цей журнал має. Леонід Лазебний, головний редактор цього журналу, це професіонал з високої букви, будемо казати так. І мені приємно, що в цьому журналі була моя стаття. Я там висвітлив своє бачення реформування правової системи і в подальшому буду про нього говорити. Ну от саме про цей журнал і йде мова. І ви тут, до речі, дуже гарно описали реформу правової системи. Ну і на вашу думку, є, зрештою, світло в кінці тунелю, чи його немає? Є суспільний запит, є намагання керівництва держави. Як це буде реалізовано на практиці? Поки не дуже успішно. Тобто світло, воно десь там ближче, але не дуже сильно. І хто затримує, хто гальмує цей процес? Ну, давайте так, є об'єктивні, суб'єктивні фактори, об'єктивні, суб'єктивні чинники. По-перше, мені здається, що в цих реформах
немає цілісного концептуального бачення. Тобто, якою ми хочемо бачити взагалі правову систему нашої держави. Зрозуміли загальні якісь сентенції, тенденції, загальні тези, це наближено до європейських правових стандартів і так далі. Але для того, щоб це реформувати, треба мати чітке реформування, що ми хочемо, як ми хочемо. Те, що я бачу, ну давайте так, намагання змінити всю судову систему. Ну от, наскільки нам відомо, зараз активно обговорюється проект закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, запропоновану робочою групою при президенті України. Ну і розкажіть більше про цей закон і про новації, які в ньому пропонуються. Ну давайте будемо говорити про реформи як характерний елемент з системи адвокатури. Значить, чи треба реформувати систему адвокатури? Безперечно, треба посилювати гарантії адвокатської діяльності. Там ми далі говоримо про порушення прав адвокатів, обшуки і так далі. Про удосконалення кодексів. Закріплено, я вже сказав, це позитив на конституційному рівні. І це дуже добре, що саме на конституційному рівні функції адвокатури в нашій країні. Але, знову, по цьому законопроекту я вкрай негативно висловився стосовно цього законопроекту в першому його варіанті, який був репрезентований широкому загалу. Чому? Беремо характерний момент. Там заложена, щоб було зрозуміло телеглядачам, там заложена дуже неефективна модель функціонування органів адвокатського самоврядування, зокрема виборча модель. 10 років приймався старий закон. Він був позитивний в багатьох моментах. Сформована вертикаль органів адвокатського самоврядування. Хто б що не говорив, я кажу по прикладу Закарпаття. Ця модель Ради, КДК з їх притаманними їм функціями зарекомендували себе позитивно. Проводяться семінари, складаються іспити. Адвокатура Закарпаття, на відміну від багатьох регіонів України, консолідована, монолітна, ну, є таким цілісним правозахисним інститутом на рівні центральному Києва і так далі. Я хочу сказати, що дуже багато позитивів, оп'ять же тих же семінарів, тих же заходів, піднялася роль і функції адвокатури в системі України. Адвокатура має слово, може надійно, і це ми бачимо останнім часом, захищати своїх членів. Цей закон, складалося таке враження, що хтось спішить, намагається поспіхом прийняти, і взяли, щоб ми не для широкого загалу говоримо, взяли формування і вибори чи й моделі органів адвокатського самоврядування найгірший варіант формування депутатів місцевих рад. Я думаю, що закон мав би прописати самі базові принципи, а інші питання мав би вирішувати, як обирати, на який термін обирати, кого обирати, за яких механізмів обирати. Це мало би вже детально вирішуватись на з'їзді адвокатів України як найвищому органі адвокатського самоврядування. Ну, а які є позитиви у органів адвокатського самоврядування? Я хочу сказати, по-перше, адвокатура стала сильною. Хто б це не сперечався, вона більш сильна, ніж по старому закону. По-друге, сформовані ради адвокатів, ну КДК ради, ну я так трошки пошуткую, це як обласні державні адміністрації і обласні ради. Ради адвокатів у нас, допустимо, в Закарпатті 25 чоловік у раді адвокатів, 5 заслужених юристів, ну такі імена, як Рибарь, Отовчиць, Хома Олексик, Василь Кошеля, вони в органах адвокатського самоврядування. Це говорить про функції, ну і посилені адвокатського самоврядування. І по-друге, ну давайте скажемо об'єктивно,
Закарпаття. З'їзд адвокатів раз. Як би він не проходив важко, він відбувся. Розширене засідання Ради спілки адвокатів України – два. Розширене засідання – два Ради адвокатів України. Це говорить про престиж органів адвокатського самоврядування Закарпаття в загальноукраїнській адвокатській спільноті. Ну і по-друге, і представлене на міжнародній арені. І розробка законопроєктів, і чітка вертикаль, і нормальна методологічна робота. Я зі мною можу тут дуже багато сперечатися, але я принципіально стою на тій позиції, що така модель органів адвокатського самоврядування, яка існує зараз, довела свою ефективність, довела свою прогресивність по зрівнянню старою моделлю, коли були тільки Вища кваліфікаційна комісія адвокатури і КДК. І керівники на рівні Києва, і Лідія Павлівна Ізуїтова, і Олександр Дроздов, і обрані представники Вищу Раду юстиції, такі як тепер буде Рада правосуддя, такі як Павло Гречківський, і заступник Валентин Гвоздій, і представник Вищої кваліфікаційної комісії суддів Павло Луцюк. Це професіонали, це люди, які, скажімо, можуть повноцінно представляти інтереси адвокатури на загальнодержавному рівні, що зараз необхідно, тому, вертаючись до нашої теми, в робочу групу при президенті України по розробці цього законопроекту було включено дуже мало адвокатів. Цей закон нагадував намагання, знаєте, як невесту, без мене, мене женили. Тобто без адвокатів вирішувати проблеми адвокатами. Тепер, ну, я вважаю, що здвинулося місто з мертвої точки, більше представників адвокатури включено. Я принаймні, з тої інформації, якою я володію, цей закон буде прийнятий в 2002 половині 2018 року. Ці органи адвокатського самоврядування добудуть свою каденцію. Ну і вибори у нас мають бути в 2017 році, тому що на 5 років обирається. Якщо буде 2018, значить ми оберемо по старому закону. Це добре. Тому що я виписав те, що в статті писав. Писав Ніколо Макіавеллі, немає справи, влаштування якої було б складнішим, здійснення небезпечнішим, а успіх сумнівнішим, ніж зміна старих порядків новими. Все-таки Ніколо Макіавеллі, він і в своїх працях «Государ», і про Флоренцію, він чітко розумів ті процеси, які мають місце в формуванні будь-якої структури. І тому реформувати адвокатуру поспішно не можна. І поки ми не пройдемо широке обговорення і не усунемо всі незручності, закладені в цьому законі, а подекуди це є алогізми і неправильне бачення деяких моментів, хоча є і позитиви, його приймати не можна. Тобто 2018 рік – це самий нормальний термін, до якого можна ще за рік-два роки обговорити, обсудити всі моменти і вийти на якесь комплексне бачення реформування системи адвокатури і компромісні рішення по різним питанням. Зараз його поки в такому варіанті, як він пропонувався в першому, його приймати не можна. Ну і ще щодо проблем адвокатів, це порушення їх прав, і це питання набуло широкого резонансу останнім часом. Мова йде, зокрема, про обшуки адвокатів у місті Київ. Що ви можете сказати з цього приводу? Я сказав, що дивитись на адвокатуру як на ізольований якийсь відокремлений ланцюжок правової системи не можна. Саме для цього і потрібно її реформувати, тому що існування демократичного суспільства, я вже казав, неможливо під засад правової держави. А незалежний правозахисний інститут, таким, який має бути адвокатура, вона є складовою цієї правової системи. Тому ці резонансні події, що відбулося?
Почалося, були порушення прав адвокатів, і до того Національна асоціація адвокатів звертала на це увагу. Але є кримінальна справа проти народного депутата Онищенко, є адвокат Сиганков. До речі, я його знаю, поважаю, він тут був Мукачий, був у мене в офісі. Можна сказати так, що я з ним в приятельських відносинах. Це фахівець високої ланки і людина, я можу казати так, дійсно достойна. В рамках цієї кримінальної справи проводяться обшуки адвокатів. Я не хочу телеглядачів перегружати якимись процесуальними моментами. Я хочу сказати тільки одне, що ототожнювати адвоката з клієнтом неможливо. Друге, навіть якби гіпотетично, в чомусь ці адвокати були винуваті, гіпотетично. І Національне бюро розслідувань, і Генеральна прокуратура, і інші правоохоронні органи мають мати повагу до адвокатів і дуже зважено і дуже обережно підходити до цих моментів. Що у нас відбулося? Відбулося звернення в суди, і суди дали санкції на проведення всіх цих обшуків. Тепер і антикорупційна прокуратура, і Генеральна прокуратура говорять, так це ж суди дали дозвіл. Тобто, фактично, суди їм виписали своєрідну індульгенцію. Національна асоціація адвокатів України, адвокати, звернулись до Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це органи, які здійснюють контроль над функціонуванням судового корпусу, з проханням розглянути законність їх дій під час видачі цих судових ухвал, які з нашої адвокатської спільноти точки зору є вочевидь незаконними. Тепер я от сюди йшов, мені стало відомо, що на завтра скликається екстрене позачергове засідання Ради адвокатів України, на яке запрошені і Артем Ситник, голова Національного антикорупційного бюро, і Назар Холодницький, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я думаю, що якщо вони мають повагу до своїх колег-адвокатів, якщо вони принаймні прагнуть рухатись до європейських правових стандартів, вони прийдуть до такого високоповажного органу, як найвищий орган адвокатського самоврядування в період між з'їздами засідання Ради адвокатів України і пояснять, обґрунтують, належним чином мотивують свою позицію. І ми прийдемо на якісь узгоджені рішення, за яких буде поставлено на цьому точку, і вже ні Генеральна прокуратура, ні Служба безпеки, ні МВС, Управління Міністерства внутрішніх справ, ні Міністерство юстиції не будуть порушувати права адвокатів, тому що у них повинно бути апріорі розуміння того, що адвокатура – це високоповажний орган. Стосовно Закарпаття я хочу сказати, у нас не є багато порушень, але якщо такі порушення будуть відбуватися, Рада адвокатів буде діяти дуже рішуче, всіми доступними законом засобами і знайде можливість дати рішучу відповідь, що прокуратурі, що Службі безпеки, що УМВС, безперечно, в рамках правового поля і безперечно з розумінням того, що не можна ототожнювати порушення прав адвокатів з винністю адвоката. Але з іншої сторони, має бути і розуміння того в правоохоронних органах, що не можна порушувати, ототожнювати порушення права адвокатів з винністю адвоката. Це має бути апріорі. Дякую вам, Олексій Андрійович, за вичерпні відповіді на наші запитання. Наш ефірний час вже підійшов до свого завершення. Що наостанок можете побажати закарпатцям?
Ну, закарпатцям я бажаю жити в правовій державі Україна і щоб Закарпаття було її хорошою складовою частиною, а ми, адвокати, приложимо до цього максимальних зусиль, принаймні у нас на Закарпатті. А ще я буду радий і надалі бути гостем телеканалу М-Студіо. Дякую вам за те, що прийняли наше запрошення і завітали до нашої студії. Прощаємося з вами. Я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був голова Ради адвокатів Закарпатської області, голова правління Мукачівської асоціації адвокатів, голова правління Мукачівської міськрайонної спілки підприємців Олексій Андрійович Пазикуш. І сьогодні ми говорили з ним про реформування правової системи у нашій державі. На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо.